Виникає вже проблема з кваліфікованими працівниками з водіями, так? Тобто, якщо ми не піднімемо чуть-чуть тарифу, не буде коштів на зарплату водіїв. Розумієте? Це виникне дуже проблема, коли не буде кому виїхати на роботу. Тобто, за рахунок тих 50 копійок, то тих 150 гривень, які машина провезе в день, то вони віддадуться водіям. Розумієте? Просто от така ситуація склалася на сьогоднішній день. Це повірте, це дуже серйозне питання. Бо якщо вже не буде їх, тих водіїв, так, тоді це вже не поможе там підняти чи не підняти, але треба, щоб вони просто машини їхали.